Росіянин, який прийняв українське громадянство. Максим Гошовський, родом із Нижньовартовська. Переїхав до України 13 років тому, 18-річним юнаком. У Дніпрі в Максима живе бабуся, тож він оселився в неї. Каже, російська пропаганда не давала спокійно жити ще з шкільних років, коли вчителі з історії перекручували всі події та замовчували багато фактів. Україна та український народ приємно вразив хлопця своєю ідеєю – бути вільними та жити в соборній державі. А от в Росії було зовсім не так. У мене з дитинства була в голові вавочка, яку в Росії взагалі ніхто не мог сприйняти за того, що ти завжди за справедливість. Тому що якого чорта там збивають людей, не можна такого допускати. Тому що ми всі однакові. У мене ніколи не було такого, що я принижав людей, які ніж мене там, по званню, або ще чомусь. Тому що мені всі люди равні. Мені все одно це буде уборщиця, либо це буде депутат, і з ними буде розмовляти з усіма однаково завжди. Максим не зміг закрити очі і на події, які вирували в Україні, починаючи з 2013 року. Він поїхав у Київ, на Майдан. Після жорстокого побиття студентів разом з іншими активістами із самооборони Майдану протидіяв Беркуту. А потім вже я вважав себе зобов'язаним бути рядом з медиками постійно, для того, щоб вони могли оказувати допомогу, а їх прикривати собою. Тому що в январі місяці, коли погиб Нігая, Жизневский, я там находился в то время. А потом уже 20 февраля, естественно, когда там это все происходило, мы тогда вместе с медиками вынесли 13 тел с институтской. Поэтому как бы я всегда считал себя тем, кто должен быть там впереди и помогать медикам. Потім Максим Гошовський підтримував українських військових у зоні АТО. Там він був і волонтером, і помічником для медиків. Зараз же чоловік живе звичайним життям, займається програмуванням. Наразі більш за все його турбує питання з паспортом. Я говорю, ми з України. Був, є, я залишаюсь. В паспорті, на жаль, досі немає, тому що, к сожалению, у нас дуже велика бюрократія в країні. А я отримав громадянство на 2 роки, временне, к сожалению, но із-за бюрократії те ж саме мені не дали паспорта України. А з 26 июня я являюсь опять гражданином Російської Федерації, на жаль. У 2016 році, не дочекавшись паспорта громадянина України, Максим свій російський паспорт демонстративно порвав під пісню Ореста Лютого. Я не москаль, а я не москаль, бо не можу я у неволі жити. Максим каже, бути українцем та відчувати свободу в думці, слові, діях – запорука самоідентифікації народу, до якого він душею причетний. Діло за малим, за офіційним папірцем, на який так чекає росіянин з українською душею. Ми повинні бути самостійними. Ми повинні, наоборот, завлекати людей сюди, щоб вони приїжджали здесь, щось робили. Ми повинні бути привлекательними для всіх і для вся, а не наоборот, щоб искати, де лучше. У мене завжди була, є і остається позиція така, що я хочу зробити хорошо там, де я нахожусь, а не искати місце, де мені буде лучше. Марко Ручка, Ярослав Засоба, спецпроект відкритого, обличчя незалежності.